Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». Сьогодні середа, 24 листопада, і наразі говоримо про таке. Чи можна говорити про спад захворюваності на COVID-19 у Дніпропетровській області та які прогнози взагалі дають медики на новорічні свята? І сьогодні про це говоримо з Наталією Шулікою, начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Пані Наталі, вітаю вас. Добрий день. Що, чи можемо ми говорити про якісь покращення в статистиці, про спад, хоч найменший спад, все ж захворюваності на коронавірус у нашій області? Ну, я хочу сказати, що грудень завжди він такий тяжкий місяць, так, тому що кінець року, всі втомилися, всі очікують нового року, і я сподіваюся, що так, принаймні зараз у нас показники захворюваності, вони покращилися, і кількість захворювань, вона зменшується, тож я все ж таки сподіваюся, що к новому року ми вже вийдемо з червоної зони, є все для цього. В червону зону ми увійшли 18 жовтня, і якщо згадати, як це було, кількість госпіталізацій на той момент в нашій області, вона складала від 500 до 600 пацієнтів в сутки, за добу, і кількість заповнення ковідних ліжок у лікарнях, вона за тиждень зросла на 40%. І складала майже там 70-80% була заповненість ковідних ліжок. І тому 18 жовтня Дніпропетровська область увійшла в червону зону. І що змінилося за цей час? Ну, я можу сказати, що, наприклад, у вересні у нас була 21 лікарня в області, яка надавала допомогу хворим з ковідом. Ці лікарні мали договір з НСЗУ відповідний. І зараз вже 42 лікарні в Дніпропетровській області мають такий договір і на стаціонарну допомогу пацієнтам з коронавірусною інфекцією. І з них 12 лікарень в Дніпрі. І на початку у нас було вдвічі менше ліжок на лікування хворих з ковідом. Зараз це 8281 ліжко по області. І станом на сьогоднішню дату заповненість складає 37%. Пацієнтами з підтвердженим ковідом і 44% ковід плюс підозра на ковід. Ну, тобто менше 50% зараз завантаженість ліжок, це вже дуже такий хороший показник. І максимальна кількість госпіталізованих за добу на останньому тижні, вона склала 350 пацієнтів. Ви бачите, що майже вдвічі зменшилася у порівнянні з тим, як це було на 18 жовтня. Що стосується Дніпра, як я вже казала, це 12 лікарень, які надають допомогу, 2170 ліжок, і за останні 7 днів, якщо брати такий показник, завантаженість, вона знизилась майже на 16%. Ну, і можна взагалі подивитися статистику виявлення коронавірусу. І, наприклад, за останню добу було зафіксовано 1310 нових випадків, а, наприклад, 13 листопада – 2219 нових випадків. Тобто ми бачимо, що кількість – це не означає, що ми менше тестуємо на ковід, а це означає, що дійсно все ж таки є спад захворюваності, ну, піку такого вже нема. Тобто я правильно розумію, все ж у нас є спад, просто тут таке ще виникає питання, чи в нас, от ви кажете, що у нас багато ліжок, так, стало, збільшилося,
Тобто, у зв'язку з цим у нас завантаженість теж менша. Ми розуміємо, що збільшення ліжок, воно дає зменшення навантаженості, показник дійсно він покращується, але ми беремо також статистику захворювання, одужання. Ну, от я кажу, наприклад, вчора 1310 захворіли, 1823 одужали. Тобто в нас вже одужання збільшує рівень захворюваності. Ще на минулому тижні, на позаминулому тижні не було такої динаміки, тобто було, що у нас одужало менше, ніж захворіло. Зараз вже йде позитивна динаміка, і якщо слідкувати з минулого тижня, вже Дніпро в зоні менше 50% завантаження лікарень. З чим можна пов'язувати? Ну, по-перше, все ж таки обмеження, які є в червоній зоні, вони завжди працюють, і вони працюють на покращення показників захворюваності. Тобто дотримання маскового режиму, дотримання режиму, коли на якусь подію можна потрапити тільки там з ковід-сертифікатом, це все дає свій результат. Але, ну, от як ми обговорювали вже з вами на початку нашої зустрічі, зараз є таке враження, що населення Дніпропетровщини та міста, воно вже не дуже звертає уваги на ці карантинні обмеження. Принаймні, не так багато вже можна почути, що були якісь там рейди, перевірки і так далі. Ну, тобто це дисципліна від самих мешканців Дніпра, вона також грає велику роль. І якщо, наприклад, люди кажуть, та ми вже втомилися жити з карантином, ну давайте будемо підтримувати ті заходи, які пропонує МОЗ, і карантин з червоної зони перейде в помаранчеву. На жаль, на новорічні свята завжди величезний ажіотаж. І мені здається, навіть паспорти вакцинації не зупинять народ, який хоче закупитися подарунками, продуктами. І все одно буде величезний натовп, будуть черги, будуть затори. Ну, затори тут не при чому. Маю на увазі ніякої дистанції, навіть масочний режим все ж в торгівельних центрах буде під величезним питанням. Чи це вплине якось на ще один можливий спалах захворюваності, як ви гадаєте? Ну, ви знаєте, зараз таких прогнозів немає, що буде пік черговий у грудні. Тобто МОЗ та НСЗУ прогнозували пік у саме листопад, жовтень-листопад. Так воно і є, так воно і було. Принаймні, зараз я не чула про пік захворюваності у грудні, але все ж таки ми розуміємо, що обмеження вони на то і є, щоб зупинити цю пандемію. І хочу сказати також про вакцинацію, яка дає свій результат. Ми бачимо, що, наприклад, на початку жовтня у нас в області було близько 22-24% жителів області, які мали дві дози вакцини, і зараз це вже 30% мешканців Дніпропетровщини, які мають дві дози, і майже 38% це ті, хто зробили одну дозу вакцинації. І я сподіваюся, що цей показник він буде покращуватися. Ну, ми знаємо, що це не так просто донести необхідність вакцинації до населення. Дуже-дуже багато ще фейків і дуже багато
якоїсь такої негативної інформації, яка вона не має підґрунтя. Тобто дуже просто створити фейк, і складно його спростувати, тому що для спростування потрібна доказова база дуже серйозна. Тобто ті люди, які створюють фейки, вони не дуже турбуються про доказову базу. Вони сказали і все, і воно пішло. А для того, щоб доказати, що це неправда, треба все ж таки дуже ретельно знайти виважені аргументи і клінічні дослідження, угу, і так далі, щоб спростувати цей фейк. Я бачила в інтернеті фейк, що якщо начебто після вакцинації через півроку у людини почнуть відмовляти всі органи, уявляєте, навіть такі фейки. І от на цьому відео, це відео, здається, в тіктоці, багато переглядів, там мільйони переглядів. Чому так розходяться легко і чому народ цьому вірить, як ви гадаєте? Тому що, на жаль, у нас дуже низька культура споживання такого контенту. Ну, скажімо так, критичне мислення – це не є такою ключовою характеристикою для багатьох, хто дивиться такі новини. І, на жаль, також багато лікарів, які самі розповсюджують інформацію, яка базується, ну, я не знаю, на чому вона базується. Тобто, я також дивилася відео, дуже багато переглядів, там дуже багато лайків, тисячі, коли лікар каже, що ті, хто перехворів ковідом, вже не хворіють. Тобто, я не розумію, яка доказова база. Я особисто знаю багато тих, хто хворів в минулому році і хворів в цьому році. Ну, це вірусна інфекція. Не можна таке казати, але лікар таке каже, і глядачі слухають, і вірять, і пишуть коментарі. Ну, так, вже відповідальність для таких лікарів вже підсилилася. Так, так, є таке. Повертаючись до все ж захворюваності на коронавірус, якщо людина відчуває симптоми, які схожі на COVID-19, а ми знаємо, що зараз симптомів COVID-19 і штаму Дельта набагато більше, вони різноманітні, і взагалі немає ніяких остаточних таких маркерів, які про це можуть сказати, куди звертатися так, аби, наприклад, тестування зробити безкоштовно? Ну, по-перше, треба звертатися до свого сімейного лікаря. Згідно протоколу і згідно умов договору з Нацслужбою здоров'я України, які мають сімейні лікарі, вони зобов'язані направляти пацієнта на безкоштовний ковід-тест у разі підозри захворювання на коронавірус. І ми неодноразово про це розповідали і з сімейними лікарями, незалежно від форми власності підприємства, яке працює, в якому працюють ці сімейні лікарі, чи то комерційне підприємство, чи це фізична особа підприємець, чи приватна, в вимогах до договору з НСЗУ є безкоштовне направлення на тестування на ковід. Це перше. Якщо така людина, тобто, якщо ви бачите оці симптоми, які можуть бути ознакою ковіду, ну, як ми кажемо, підозра на ковід, так, треба звертатися до сімейного лікаря і отримувати електронне направлення на тестування. Що стосується тих пацієнтів, які потрапляють в стаціонар, тестування також обов'язково вони проходять і воно безкоштовно. Я хочу сказати, що лікарні, які мають договір з Нацслужбою здоров'я України на надання стаціонарної допомоги. Це ковідні, так? Їх можна? Так, це ковідні, так, всі лікарні. Ковідні лікарні, так.
І вони, наприклад, в цьому році лікарні Дніпропетровської області, ці ковідні, вони вже отримали за свої надані послуги 818 мільйонів гривень оплати. І оплата залежить від навантаженості на медичні команди, які створюються в цих лікарнях. І якщо, наприклад, можна порівняти у вересні, коли не було такого великої кількості хворих, лікарні області отримали 32,5 мільйони гривень за лікування ковідних хворих. А за жовтень вони вже отримали 144 мільйони гривень. Тобто ми бачимо, що ми розуміємо, зростає навантаженість на лікарів і зростають виплати. І уряд збільшує тариф для ковідних команд. Якщо, наприклад, з квітня по 30 вересня такий тариф на одну ковідну команду він складав 554 тисячі гривень. У жовтні він вже був 577 тисяч гривень. І з 1 листопада він вже збільшився. Вчора була відповідні зміни до постанови опубліковані. І він вже буде 634 тисячі гривень на одну ковідну команду. Тобто ми розуміємо, що ця навантаженість на лікарів, вона буде оплачена з коштів, які виділяє уряд на допомогу хворим. І я хочу сказати, що ті пацієнти, які знаходяться в стаціонарі, вони не повинні оплачувати за своє лікування, тому що безоплатна допомога, вона гарантується державою. Як я вже казала, це огляд, тестування на ковід, необхідні лабораторні інструментальні дослідження, необхідні ліки в межах національного протоколу лікування і там забезпечення киснем. І якщо, наприклад, у лікарні кажуть про те, що там у нас немає, такого не може бути, тому що це відповідальність лікарні. Це не Нацслужба здоров'я України закуповує кисень або там медикаменти для лікарні. Це відповідальність керівника лікарні, тому що лікарня отримує від НСЗУ кошти і закуповує кисень, медикаменти і сплачує працівникам зарплату і оці 300% премії медперсоналу, який працює з ковідними хворими. Дякуємо вам дуже. Я думаю, що всю інформацію детально ми розповіли. Чи будуть питання? Наразі питань немає. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Говорили про можливий все ж та фактично він є спад захворюваності на COVID-19 у нашій області та про які прогнози дають медики на новорічні свята. Зокрема, можливо, все ж ми вийдемо з червоної зони карантину. Також хочеться додати, що наші прес-конференції проходять щоденно. Якщо ви хочете долучитися до наших обговорень, запропонувати свої теми або ж задати питання щодо наступних прес-конференцій, знаходьте в соціальних мережах, які наразі на екрані вам показані, знаходьте дописи прес-центру та прямо у коментарях пишіть свої побажання. Ми обов'язково про це покажемо та розкажемо. Ну що ж, з вами була Анна Гарбунчук. Дякуємо за увагу.